Дієвий туризм – це якісь програми на уікенд, коли людям зручно приїхати на вихідні з цих місць і тут провести час. Це буде формувати туристичні потоки, це буде формувати великі туристичні агломерації, скажімо так. Я дуже радий вітати гостей з Міністерства, з Державного агентства розвитку туризму. В тому році приїжджала Мар'яна Олеськів, ми проводили тут час, дивилися про можливості. Наша зустріч не пройшла марно, і ми запустили в тому році проект GreenWays. Це велосипедний маршрут від Полтави до Опішні, вздовж берега Ворскли, з радіальними виїздами на історичні місця, такі як Полтавська битва, Диканька, Чорнечий Яр. І в тому році цей маршрут було реалізовано, але він був реалізований так пізньої осені, то ми не робили йому великий маркетинг, і зараз потепліє, трошки буде погода, я думаю, ми всі разом зможемо його класно відкрити.